Дар'я Тимофій допомогу отримує вдруге. Жінка сама виховує 16-річного онука, хворого на ДЦП. Хлопчик – круглий сирота, тому крім бабусі піклуватися про нього нікому. Про сайт «Країна Фей» дізналася від знайомих. Я написала Валентині, вона відразу відгукнулася. Дуже потрібна допомога, бо у мене 2000 опікунської пенсії. Втрата годувальника – 1638. Що можна на них купити? Отримав свій подарунок Даніїл Савченко. Йому сьогодні виповнилось 5 років. Спочатку хотіли інший подарунок – поплавати з дельфінами, але так як карантин, ми подумали, що йому потрібно крісло. Тому що у нас нещодавно згоріла машина разом з ним, тому зараз воно найнеобхідніше. Він гіперактивний і тому йому потрібно сидіти на місці, тому ось такий подарунок. Ще випробуємо. Поки ще, звичайно, не зрозуміло, але я думаю, він в ньому буде отримувати задоволення, дуже корисний і дуже потрібний. Сайт «Країна Фей» дає можливість небайдужим дорослим стати справжнім чарівником, здійснивши мрії дітей з особливими потребами, сиріт, малозабезпечених, онкохворих діток. І подарувати такій дитині свято, говорить голова благодійного фонду «Доброта і довіра» Валентина Ткаченко. Ми намагаємось це робити навіть на карантині. Навіть якщо це по області, навіть якщо це неможливо і виходить так, що ми не знаходимо фей, мої діти завжди отримують подарунки. Мої діти завжди щасливі. Приходимо, вручаємо. Діти незвичайними очима дивляться на нас, не розуміють, що відбувається. Ось так от об'єднуються люди в команди і роблять добрі справи. Це класно. Незалежно від того, чи це журналісти, чи Нацгвардія, або ми, звичайні волонтери. Найголовніше, щоб було на добро. Вперше бере участь в благодійній акції військовий з частини 3039 Ігор Шестак. Завжди приємно зробити дітям. Завжди приємно робити дітям приємно. Я дуже люблю дітей. У нас в родині теж є діти з дитбудинку. Це класне відчуття, емоції, які діти відчувають, коли хтось робить подарунки. Дмитро Горбашик вже вп'яте бере участь в благодійній акції. Чоловік говорить, любить дітей, тому не міг стояти осторонь. Я побачив пост в соціальній мережі Facebook про допомогу доправити подарунок до дитини, яка знаходилася не в місті Миколаєві, а в області. Ну, звичайно, я написав рапорт за межі гарнізону та поїхав зі своїм другом. Це дуже гідний поступок, який показує, що ми всі людяні, ми всі щирі, добрі громадяни. І я бажаю всіх громадян, закликаю допомагати один одному, допомагати таким дітям, щоб вони відчували, що вони потрібні, що вони є частинкою нашої спільноти. Загалом допомогу отримало 10 миколаївських сімей. Наступний виїзд 18, 24 та 27 квітня по Миколаєву, 28 квітня в область. Нагадаємо, 1 березня в Миколаєві запрацював благодійний сайт «Країна Фей», за допомогою якого кожен охочий може виконати мрію маленького жителя нашого міста. Для того, щоб приєднатися, необхідно зайти на сайт, подати заявку, заповнити анкету і прикріпити документи, що підтверджують соціальний статус. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.